Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні до вашої уваги огляд орхідей з епіцентру, місто Київ, вулиця Берковецька, 6Б. Давно вже не бачила такого чудового завозу. Нарешті завезли пафи чудової якості по приємним цінам і навіть є з чого вибрати. Дуже велике різноманіття орхідей: ванди, мельтонії, цимбідіуми, дендробіуми, на любий смак орхідеї. І саме фаленопсисів дуже-дуже багато. Потрапила я на полив орхідей, і орхочки були залиті у піддоні водою, тому подекуди буду знімати тільки квітування. Ну, а саму кореневу ви можете приїхати і обрати самостійно, так як наголошую, що саме фаленопсисів дуже великий-великий вибір. Звертайте увагу на бігліпи, вони славляться слабкою кореневою системою. Ну і хочу побажати вам приємного перегляду та до зустрічі на каналі.